З Харкова двоє загиблих, дев'ятеро постраждалих за добу на Харківщині. Тут ворог не припиняє обстріли цивільних об'єктів. Б'є з реактивних систем залпового вогню, продовжує ракетний тероризм. Яка ситуація на Харківщині? Дізнаємось нашої кореспондентки Оксани Нечепуренко. Вона на зв'язку зі студією. Оксана, як минула доба у регіоні, і бачив, що сьогодні зачервонілася частина Харківщини на мапі повітряної тривоги. Була загроза обстрілів з артилерії. Що скажеш? Так, фактично постійно кожного до кожного дня по кілька разів в нас лунає повітряна тривога. Ракетні удари також з'являються саме і артобстріли. Вибухи у Харкові, на жаль, стали звичним таким явищем. Вранці у соцмережах публікують саме результати прильотів, це спричинені руйнування ворожими саме ударами. Одну з таких картинок можна було сьогодні спостерігати вранці в одному з районів міста. Це люди разом із комунальниками, вони прибирають залишки саме нічного обстрілу. Це побите скло, посічені гілки, то, що там, ось я бачу, ще така цегла. Люди допомагають комунальникам. Сьогодні вночі близько 11-ї харківці зафіксували вже, як знову ж таки, як звичай, виліт ракети з території Білгорода. І вже за кілька хвилин ми чули потужні вибухи. Пошкоджень зазнав у результаті вибухів житловий будинок в одному з районів міста. Там постраждала одна жінка. На ранок саме там працювали вже слідчі прокуратури, вони фіксували влучання. Також в одному з районів через саме обстріл сталася пожежа. Відблиски її було видно у кількох районах міста. Попередньо там обійшлося без постраждалих. Загалом хочу сказати, що у ДСНС зафіксували 7 пожеж, причиною яких були саме обстріли. Горіли приватні будинки, адмінбудівлі, вироби будівництва. Хочу також нагадати, що напередодні у Харкові, напередодні, я маю на увазі, у понеділок у Харкові саме через обстріл касетними боєприпасами загинуло 9 людей, 29 були поранені, з них 5 дітей. Одна дитина, хлопчик 10 років, у лікарні у важкому стані знаходиться. Та попри саме таке посилення росіянами атак на місто, військові адміністрації кажуть, що немає необхідності у евакуації харківців. Це передбачено лише у разі прямого штурму міста. Про це у всеукраїнському марафоні повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Нігубов. Пропоную послухати, що він сказав. Таких, відповідно, пересторог немає. Наші Збройні Сили свої позиції тримають на півночі, на північно-східному напрямку. Звичайно, знаходяться під постійним вогнем, під постійними натисками ворога і спробами прорвати. На півночі ось така спроба нещодавно була, однак ворог успіхів не мав, відійшов на раніше зайняті свої позиції. Так само обстрілюють Чугуївський район, так само обстрілюють у нас і Золочівський район, і Харківський район. Однак щодо евакуації, то наразі щодо масової та організованої евакуації міста Харкова такої наразі потреби у нас немає. У Харків продовжують повертатися харківці, які виїхали ще на початку війни. За даними обласної військової адміністрації, нині у місті перебуває близько 700 тисяч людей. Половина від тих, хто саме поїхав, наразі вже повернулися до міста. Але попри те, що в нас працює транспорт, в нас працюють магазини, крамниці, знаходитися постійно на вулицях все ще небезпечно. І обласна військова адміністрація просить громадян дотримуватися правил безпеки та не нехтувати саме сигналами повітряної тривоги. Адже в нас, на жаль, із ворогом дистанція дуже коротка, близько відстань до 40 кілометрів саме до кордону. Тому бити по нас можна просто
знаходячись на кордоні з Україною, не обов'язково знаходитися на території України. Ось така ситуація в нас у місті. Передаю слово вам, Сергію. Сама ж залишаюся тут, продовжую стежити за ситуацією.